Ті хмари над водою, то є день, де джміль важкий так солодко гуде, і між дерев колишеться трава. Он сонце, як медова голова, до чаю ввечері з пасіки мерщій. Старий з медогонкою помчить, бо небо хмариться і сповіщають дощ. Густе повітря і краплі набрелі, ми не дорослі, ми ще малі, молочні вуса, хмарні кораблі. Бабуся у одвірок спогляда, як повертає з поля череда. Вода холодна, ось вона, вода. Єдине, що залишиться.